До нас поменшало кількість скарг щодо незнаходження осіб у списках виборців. Тобто, справді, виборці після першого туру це врахували, вони зверталися. На дільницях нам члени комісії розповідали, можна це вже віднести до курйозних ситуацій, це документи, на підставі яких виборці намагалися проголосувати. Тобто, були спроби проголосувати по закордонних паспортах, по пенсійних посвідченнях, і навіть одна жінка приносила ксерокопію паспорта, казала, що вона завжди на всіх виборах так голосує.